Є. Та що ж таке? Диви, знову на медведку. І знову малий. Всім привіт. Привіт. Річка Південний Буг, розвідка нових місць. Знаходимось ось на такому шикарному місці. Зараз прикормлю місце для поплавка і бокового кивка. Ну, Юля не стала дожидатися, поки я прикормлю. Так, сьогодні ціль у мене пошук такої риби, яку я хочу піймати найбажанішу. Це лин. Її ще ніколи не ловив. У нас його дуже мало. Так що попробуємо. Саморобні каші я не знаю на лина. Якщо хтось має рецепт робочої каші, то напишіть в коментарях. Так що купив таку від Real Fish лин карась з сиром. Так що будемо її замішувати. Також сьогодні будемо на сома рибалити. Взяв донки на сома. Вовчка, медведика. І де воно там? Печінки. І солодкий бондюель кукурузки. Це долина. Прикормки добавлю. Вудочка у Юлі 7-метровка на карася. Та й думаю, коробчука вона теж нормально витягне. Такою вудочкою можна доступитися до таких потаємних місць, де 6-метровка точно не достане. Посилання на вудочку залишу в опису, кому цікаво. Половина тільки прикормки замішу, а іншу половину то попробую на іншому місці. Собі трохи кукурудзи залишив, щоб на гачок було, що насадити. А це додав прикормку. Так, розмішаємо. Так, прикормлю місце. Що ти там вже жуєш? Так. Компотіка? Приїхали на вечірній клюв. 2 години залишилось до заходу сонця. Якраз на сомика спробуємо. І може нічного карася половимо. Жаба є на мормишку. Так, почекай секунду. Я вудочку. Да, мормишки, мушки рулять. Вудочка на сома в мене карповичок. Тут кінчик іде цільний, мощний, з тестом 200 грам. От комусь добре, да? Снасть в мене саморобна. Недавно відео показував, як зробити. Саму жабу можна ставити, але дуже довго ждати треба буде покльовку. От капустянку, дивіться, які шикарні. Це я на вечір прибережу, такі мощні. От з капустянкою буде повеселіше. На один гачок надів капустянку, на інший жабу. Жабу ми надіваємо так, щоб можна було відпустити, якщо на неї нічого не клюне. Жаба продівається за стегно. Ось тут. Мілкий сом повинен таку наживку обходити стороною.
Є? Да, паша. О, Юля піймала. Коні. Дивіться, прикормка, яку рибу приманила. Рідку, взагалі дуже рідку. Давай сюди. Я ж не бачу, де. Майже 2 години на рибалки. Ось Real Fish, яку реальну рибу ловить. Да. Так, потім довіряй магазинним прикормкам. Давай хоч його на живця закинемо. Одна буде на жабу, а одна на... Бо жаби все, порозбігалися в нас. Одну це закинули, спіймали. Одну зараз живця. А ти кажеш, що гармишка не взяти. За чим? Якщо вся риба велика взяла в рота. А я паш з рибою. Вовчка поставлю. Ну так, да, хоч Юля розловилась. Я на поплавочку там пробую по нулях. Уже сонечко сідає. Ну я, Юля, піду до Свети подивлюся, що вони там, вони взагалі без прикормки ловлять. Не десь там далі? Цікаво, що в них. Може це карась сьогодні не клює? Подивися за донками на сома. Короче, ось такого карасика піймали вони. Карась добрий. А у нас взагалі по нулях. Ну ладно, пішли ми. Далі шукати рибку. Юля, отаким глазом карася вони піймали. У нас тут... А в мене була поклювка на сома. Я думала, цю вудку вирве просто звідси. В смислі вирве вудку? В прямому смислі, Паша, воно як дюрганоло. Яку, ліву чи праву? Оцю ліву від мене. Паша. Жаба, йохани баба, на жабу поклюв. Ні, на рибу. Ні. Риба тут. Риба? Риба. Я її перекинула, риба нормальна, там вовчик нормальний. Жало заховала? Так, да, там ну, така поклювка була, це капець, я зналякалася, не поняла, що робиться. А Паша ходить, шукає карасі, які хто ловить. Угу. Паша хто сидів би, Паша взяв. Ну, походу, ну, там реально такого карася класного піймали. Тут ямка. Є. Клас. Хто там? Хто там такий? Лень? Блін, не вже. Сом, та йоханий бабай. Ой. А я дивлюсь, щось не то, не карась. Не короб. А він от хто клюнув. А я думав лень. Поклювка просто. Незвичайно було, який закамуфлірований. Зустрінемось через років 20. Так, є маленький, значить є великий. Паша, ти бичків наколо ловив. Так. Да. Світлана принесла карасика в життя. Хоч когось карасі клюють.
я таку тільки що свою велику спіймала. На мою казу стоїть. А я думав, попол зварила. Перша риба велика тормує. Хоч взагалі вона є. Я думаю, той живесь, не живий. Я теж так. Живий! Він ним так шляп. Жаби я сьогодні ловила, Паша зробить. Побачу. Це в мене Стась з одним великим гачком гамакацу, прикриваю жало бучком. Жало ховаю, щоб не було видно. Щоб не розлетілося об воду, тепер треба це все завернути в ПВА пакет. Щоб тепер закинути нашу печінку курячу і вона не розлетілась, використовую ПВА пакети. Це в мене ще трішки їх залишилось. Замовив з Аліекспресу. У нас вони коштують 3 рази дорожче. Повинні вже прийти скоро. Так, розриваю декілька пакетів повністю. І замотуємо нашу наживку. Але спочатку треба лишню вологу забрати, щоб пакет не розчинився. Я макуху цей раз не брав, так що обсипаю простою сухою землею. Ставимо печінку на пакет. Замотуємо. Все, тепер наживка цілесенька доставиться в точку лова. Відстань між стопорками зробив приблизно 10 см, щоб була автозасічка. Потім побачимо. Вода прибуває дуже несильно. Думаю, за цього карасі не клював. Теж там рибаки говорили, що по карасю дуже погано сьогодні. Так що, можливо, і не прикормка винувата. Але все-таки Світлана зловила 2 карася. А ми то взагалі ноль. Дивіться, як сигналізатори натягнуло. Течія сильно. А огрузки я не брав, щоб трохи підгрузити. Тут грам 10 би треба було. Thank you.
Є. Є сомик. Маленький. А як натягнув, бачила? Ні, не бачила. Да, я там. А ви місце? Може під саку? Зараз кушинку заведе. А він менше набагато. Там не треба, Юля, під сак. Там такий головастик, як і в мене, на боковий кивок клюнув. Ну, трохи більше. Прикольний. Ну, вітаю тебе. Ну, з розловом? Да. О, тут, навіть, маточне поголов'я того само. І на поплавок, і так, і сяк. Чого ти так не розділив? Я так хотіла подивитися, куди він попливе. Да, ну, я вибачаюсь. Ні, ну, я обережно. Ні, я поняла, тільки я не побачила, куди він поплив. Яку сторону, туди чи туди. Дай ПВО пакет обов'язку. А, воно, пішов. Куди пішов, там комусь дивився. Угу. Диви, поклювка. Натягнула і пустила. Смакує. Угу. Тихенько, добре. Є. Та що ж таке? Диви, знову на медведку. І знову малий. Дивіться, на живця з медведкою не було нічого. Взагалі я зняв. Печінку з медведкою теж ноль. Жаба з медведкою теж. Тобто це хорошо. Це навіть дуже добре, що воно не клює на ті наживки. А от сама медведка на цій вудці вже другий раз. Це дуже добрий показник. Що можна буде мілочовку відсікати, просто ставити цю медведку з іншою великою наживкою. Ох, як дергається, подиви. Я бачу. Такі удари по вудочці. А ці удари передаються прямо по цей, по бланку. А це трохи побільше буде. Нема ліхтарика? Та ні. Ні, ну це вже трохи. Ой, це вже прикольненько. То може щось буде сьогодні нормальне? Прикольно. О, тут уже може ближче до кіла бути. Якщо що, ця камера неправильно передає картинку. Дивіться, ну це вже... Знаю, сантиметрів 40 є. У нас по правилах то можна брати 90 сантиметрів сома. Ну, ми взагалі всього вирішили жінку відпускати. Ось такий красень. Так, віддаю гачка. Підростай. Не знаю, видно було на камеру, як там молнії луплять. Зірвався, коротше, вітер, а було видно, напевно. Зірвався вітер, вже сидимо півтори години. Зовсім, не єдиної покльовки, не на одну вудку. Перезакидував, міняв нову медведку, а бачили, гроза йде сюди. Міняв нову медведку по нулях. А все-таки рибалка намічалася бути така добра. Але, як говорять, у природи немає поганої погоди. Бачите, а сом дуже реагує на щось цього теж.
як і карась. І рибаки теж казали, карась сьогодні не клював, тому що дали сильну воду на бугу. І видно, що погода мала мінятися. То Світі чисто повезло того карася піймати. Два штуки тих. А добра гроза йде. Я не знаю, на камері видно. Це ти, Юль? А хто це там? Що лопав біля мене? Подивіться, кого я встрітив. Ку-ку. Покажись. Ну покажись, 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 який ти там гарний. Воно. Вухкає, вухкає. Не подобається йому, не подобається. Ладно, ладно, іди. Єдине, що я сьогодні не взяв із наживок, це виповзка. Виповзка треба зараз обов'язково брати. Було б набагато краще, вважаю, по кльову. Виповзок плюс медведка – це просто топ. Ну, не було виповзка де достати. Цієї ночі передають дощі, насобираю і сюди обов'язково повернемось. Візьму з собою маркерний груз і попробую тут, так сказати, прощупати дно. Побачити, де яка ямка є, хоч приблизно, без ехолоту. Можливо, ще поплавець візьму цей, що глибину міряти. Треба буде виділити з півдня добрих, пройтися тут. Найдемо яму, найдемо виход з ями і там попробуємо нормально вже закинутися. Так сказати, більш серйозно. Місце перспективне, дуже багато мілкого сома. А там, де є мілкий сом, там обов'язково повинен бути і великий. Так сказати, сомова точка. Ну що ж, якщо відео сподобалось і якщо було корисним, підтримайте лайком і підпискою на канал. Дякую за перегляд. Зустрінемось.